Всім, друзі, привіт! В нас на даний момент жарке літо, і сьогодні я вирішив вам показати ось таку ізотермічну сумку від фірми Nature Hike. Я думаю, в ці дні, літні дні, жаркі дні, така сумочка буде багатьом корисна, тому що вона, це, грубо говоря, сумка-холодильник, вона тримає як тепло, так і холод. І ще одну сумочку вам покажу, але вже трошки зовсім іншу. Це спортивна сумка від фірми Phoenix. Фірма Phoenix випускає фонарі, але в неї є ось такі от лімітовані сумки від Phoenix, спортивні. Вони також дуже прикольні, вмісткі, вони розтягуються і вони в основному для спортсменів. Але давайте почнемо з ось такої сумки від Nature Hike. Ізотермічна сумка Nature Hike S дуже добре зберігає тепло, холод і свіжість. Регульований по довжині плечовий ремінь дозволить з легкістю носити сумку, залишаючи руки вільними. У такій сумці продукти та напої залишаються прохолодними влітку до 12 годин. Особливо корисною така термосумка буде під час прогулянки містом, довгої поїздки та відпочинку на природі. Завдяки міцній тканині і дуже хорошій якості матеріалів сумка служитиме вам вірним помічником довгі роки. Сумка Nature Hike S укомплектована пластиковими контейнерами для продуктів і двома нагрівальними елементами з USB-шнуром для підігріву сумки і підтримки температури всередині її. Ця властивість буде дуже корисною в зимній час, тому що сумка зберігає як тепло, так і холод, залежно від того, яку їжу ви в неї поставили або не їжу. Сумка відповідно утримує тепло чи холод. Об'єм 9 літрів. Проведемо невеличкий експеримент. Поки що я нікуди вилазки не вилажу і добре перевірити. Ой, термосумку не можу. Але в мене є льод. Зараз у нас дуже жарка погода. Мабуть, плюс 35. І ставимо льод в сумку. Ось у нас зараз пів четвертого дня. І десь через пару годинок подивимося, як цей льод себе буде відчувати. Все закрили. І ставимо тіньок. 2 hours later. І так, пройшло у нас 2,5 години. Тоді було у нас пів четвертого, зараз без 5-6. І можемо бачити, що льод, ну, розтопився, але льдинки самі є. Я, чесно кажучи, не знаю, які це показники, добрі чи недобрі, за 2,5 години. Але хочу сказати, що сумка в момент, коли я положив сюди льод, то, скажімо так, була тепла. Вона не була ні охолоджена, нічого. Показую, як є. Отака ситуація. Не знаю, ну мені здається, що ну нормально. Тобто льод є, він не повністю розтає, водичка є. Отака ситуація. Тобто, якщо поставити, допустимо, там пиво чи якісь бутилки холодні, то ну буде тримати холод. Але бажано ще, мабуть, якісь охолоджуючі такі суміші сюди покласти. Вони також, вроді, продаються, які будуть охолоджувати те, що є всередині. А оця от сумка буде працювати як холодильник. А це вже сумка набагато менше, але теж цікава. Поясна сумка Phoenix AFB-10 створена для спорту. Вона допоможе зробити ваш відпочинок ще більш зручним і приємним. Ультратонка модель без проблем пропускає повітря і при цьому стійка до вологи. Має логотип, який світиться, це для більшої безпеки. У вечірній час доби ви будете відчувати себе впевнено і захищено. У цієї сумки складна конструкція. Вона запросто розтягується, за рахунок чого місткість її збільшується. Ви можете абсолютно легко покласти всередину смартфон і не турбуватися про його збереження. Поміститься мобільний телефон з діагоналію до 7,2 дюйма, дрібні монети, ключі, носовичок, а також і інші речі. Навіть якщо ви будете активно бігати і спітнієте в процесі заняття, виріб не постраждає від вологи. Внутрішній шар моделі має необхідний захист від води. Крім того, дана сумка забезпечена захищеним від води замком. Дощові опади також не представляють проблем для аксесуара. Варто також згадати, що екземпляр володіє еластичним, приємним для тіла ремінцем. Делікатний матеріал і здатність легко підлаштовуватися під фігуру власника – це переваги моделі. Далі в нас є ось така цікава сумка від фірми Phoenix. Сюди, в цю сумку, вміщаються телефони до 7,2 дюйма. В мене, якщо я не помиляюсь, 7 дюймів. І він вліз от без питань. Скажу чесно, трошки тяжко вліз. От, припустимо, у моєї жінки є телефон
менше, от можете зрівняти габарити. І її телефон влазить сюди набагато легше і набагато комфортніше, і ще є багато місця. І так, сумочка в нас дуже еластична, зручна, а також водозахисна. В сумці, як ви можете зараз бачити, є захист. Ну, я надіюсь, вам видно. Також сумка, в сумці собачка, і от ця от частина захищена також від попадання води. Також є вихід під навушники. Тобто ви сюди поклали свої речі, допустимо, плеєр або телефон невеликий бажано, і вивели собі наушнички і собі бігаєте. Це дуже класно. Вона еластична, вона розтягується. Так трошки розтягується сюди, сюди розтягується. Можна відрегулювати пасок. Тут така цікава система. Коли ви будете рухатись, бігати, вона вам заважати точно, я впевнений, не буде. З таких невеличких нюансів, дивіться, наприклад, якщо ви поставили телефон, то тут другого відділу під телефон немає. Тобто ваші ключі будуть, от ви закрили, тут ваші ключі стоять, лежать, і ваші там ключі, чи ваші документи, там, чи кошельок буде тертися об телефон. Це якби трошки такий мінус, мені здається. Було б круто, якби зробили відділення для телефону, щоб телефон запхати. І ну, речі не терлися. Якщо так поставити, це ну, ще півбіди. Якщо поставити стороною екрана, то будуть речі тертися, ключі об екран. Ну, будете знати такий от нюанс. Взагалі, сумка прикольна. От я ж кажу, для спортсменів це просто крутяк. У мене є обичні бананки, і вони ну, неудобні мені лічно. Того, що я займаюся спортом, бігаю, і вони, ну, оця от буде для спорту набагато краще, тому що за рахунок її еластичності, ну і комфорту. Дякую вам, друзі, за перегляд. Коментуйте обов'язково, як вам ці два цікавих товара. Пишіть те, що ви думаєте в коментарях, я їх всі читаю. А також ставте лайки, якщо відео вам сподобалось. Всім гарного дня, миру і до побачення!